Продовжуємо відео. В бліндажах стоїть вода повністю. Ходимо в тапочках. Повністю, дивіться, все в глині. Отак от ми живемо. Ціна української свободи. А хтось там що жалується в містах, що їм погано живеться, то світла немає, то ракети, то ціни великі. Да? Давайте до нас, хлопці. Подивіться, як у нас живеться, а потім будете жалуватися. Такі то от справи. Хлопці, дівчатка. Слава Україні! Ми переможемо.